більше близько. Мені бажання піднімати тариф, ну аж зовсім ніякого бажання немає. Але зупинити транспорт в місті для мене ще менше бажання. А зі своїм перевізником воно до того йде. Зараз зупинилася велика частина автобусів, вже не їздить, ми цього не знаємо, але люди це відчують. Тому в мене наступна пропозиція. Очевидно, що 3,50 умови не може йти. Пропоную затвердити сьогодні 2,50 і розглянути це питання на виконкомі 11 числа. Якщо до того часу зайде кредит і знизиться, знижаємо, підвищиться, підвищаємо. Прошу для тої комісії, яка буде розглядати на виконкомі, підключити всю громаду, всю абсолютно, всі бажаючі. Всі громадські організації, які є, підключайтесь до розрахунків тарифу. І ми розглянемо через 2 тижні. Фактично цей тариф проіснує тиждень до нового виконкому. Дамо можливість, ну для мене, наприклад, важливо, щоб на поминальну неділю 200 автобусів виїхали і перевезли людей. Ви розумієте, не дай Бог, якщо воно не вийде. Тому якраз дамо тиждень ковток повітря, а через тиждень розглянемо. І знижимо, якщо будемо рахувати за потрібне. Будь ласка, всі, хто не згідні, підключайтесь до розрахунків, входьте в групу. Старший по групі Миронюк. Зараз буквально моїм доручення, всі бажаючі підключені до цієї групи автоматично. Пишете прізвище і вже ви член робочої групи по розрахунку і пропозиціям по тарифу. Отака моя пропозиція. Таким чином, лише тиждень проіснує новий тариф. А далі ми вирішимо.